Вчора в лісі ми знайшли кілька грибів, і сьогодні я вирішила приготувати собі сніданок з них. Ми їх спочатку відварили, а потім ми піджарили цибулю, до неї додали вже відварені гриби та піджарили ще трішки все разом. Пізніше, коли все було майже готове, я вирішила додати ще плавленого сирка і зробити такий жульєн. Я його виклала на хлібчик та з'їла у вигляді бутерброда. Собаки нас дуже люблять в Карпатах. Сьогодні 4-й день нашої подорожі, і ми прямуємо на Близниці. Ми піднялись на Жандарм 1, висота якого 1763 метри. Ура! І ми в Хмарці. Ми піднялись на Жандарм 2, висота 785, і це мій новий рекорд. Уху! Да, але сьогодні ми його ще поб'ємо. Ось там трошки далі видніється гора Близниця за хмарами. Вона ж не видніється, вона за хмарами. Її висота 1883, ми йдемо на неї.
Дійшли до гори Велика Близниця. 1080. Ми дійшли до гори Ми дійшли до гори Велика Близниця. 1881 метр над рівнем моря. Для Юлі це черговий рекорд по висоті. І в цю подорож вона більше його вже не поб'є. А для тебе ні? Для мене також це рекорд це для нас висоти. обох рекорд. Тому що минулий в мене рекорд був на Великій Севулі, це здається 1837, щось типу такого. Тобто в нас зараз рекорд Ура! спільний. Коли ми в перший день, коли я в перший день зайшов до магазину у Юстини на Драгобраті, побачив ось це пиво, називається Свидовець. На ньому написано 1883 метри. Я не знаю, чи хто не правий, чи виробники ЦИПи, чи ці люди, які писали тут висоту гори Велика Близниця. Хтось помилився, але тим не менше моєю ціллю невеличкою стало відкрити це пиво на Великій Близниці. Тож я нарешті на Великій Близниці і можу це зробити. Я потім буду це їсти. Добре. Палка влетіла. Так, до речі, жили ми в готелі у Роберта. Це такий досить бюджетний варіант, 600 гривень за ніч. Коли ми бронювали, це був чи не найдешевший варіант, але, звичайно, багато готелів зараз не працює. Тож з тих, що були, це був, мабуть, найдешевший варіант. Тим не менше, за 600 гривень ми отримаємо досить просторий номер з балконом, з досить приємним таким виглядом на гори. Зараз, звичайно, туман, тому вершин не видно, але вид прикольний. Там шкафчики, всі діла є, телевізор не включали, бо нам не цікаво. Ну, в принципі, за 600 гривень дуже добрий варіант.
Є можливість харчування, але ми його не брали. Бо ми за різнообразі. Вчора ми весь день провалялися в ліжку, бо погода була не дуже. Холодно, туманно, та особисто я вже втомилася і нікуди не хотіла йти. Сьогодні теж холодно, туманно, але в нас вже останній день. Ми вийшли з готеля та прямуємо пішки до Ясенів. До Ясенів. Да. На ЖД вокзал. Нам залишилося ще до вокзала Ясеня йти кілометрів 5, почався сильний дощ. Ми вділи дощовики, виглядає погода. Ми дійшли до траси Ясеня, тут знайшли зупинку укриття і відпочиваємо поки що тут. Ми на ЖД вокзалі в Ясенях. Скоро буде вже поїзд і будемо вирушати додому.